Слава Ісусу Христу! Привіт! Сьогодні ми востаннє зустрічаємося з тобою на нашій духовній мандрівці до світанку, а відтак і востаннє на наших реколекціях. І тому хотів би тобі відкрити маленьку таємницю. Все те, що ти робив дотепер, це є лише тренування перед війною, яку ти розпочнеш завтра. Отож, бажаю тобі, щоб, незважаючи на бій, який ти можеш програти, ти ніколи не програв війни, яку розпочнеш завтра. Ну, а ми продовжуємо наші реколекції. І сьогодні я би хотів з тобою говорити про останнє із твоїх чуттів, якими ти володієш в своєму житті, яке називається дотик. А також говорити про дві останні грані, які ти покликаний подолати, які я згадаю трошки згодом, для того, щоб ти міг добре керувати своїм життям та красиво його прожити. Отож, тема дотику. Рей Редбері в одній із своїх книг дуже гарно описує це чуття. Він каже, що неважливо те, що ти саме робиш. Важливо, щоб все, до чого ти торкаєшся, міняло свою форму. Щоб воно не залишалося тим, чим було раніше. Щоб в ньому залишалася частинка тебе. В цьому і є велика різниця між людиною, яка просто косить траву на галявині, та садівником. Отож, що таке є дотик і для чого він тобі є даний? Дотик – це є найбільша потреба, яку ти зустрічаєш і реалізовуєш ще в утробі твоєї матері. Це найбільш потребуюча форма спілкування, яку ти зустрічаєш протягом цілого свого життя. Найпростіший, найлегкіший дотик може сказати набагато більше, аніж будь-які слова чи якісь жести. Простеньке, наприклад, поплескування по плечі, чи покладення руку на плече, чи якісь сильні обійми – це є складні послання, які ти розумієш дуже просто, доступно та легко. Одним дотиком ти відчуваєш, що ти є зрозумілий, що ти є прийнятий, що ти є люблячий і що ти є в безпеці. А, наприклад, дотик люблячої тобі людини, він взагалі провокує в тобі цілу гормональну революцію. Тому що ці гормони, вони перш за все приносять великий наплив радості. А відтак потім приходить цілий ланцюжок інших реакцій. Це як те, що спадає певного роду тривога, ти заспокоюєшся і відтак віднаходиш певну рівновагу в собі. Дотик, він може бути не лише фізичний, але може бути також і духовний. Дотиком ти можеш не лише зціляти, але можеш також і зранити. Можеш також і вбити. Тим самим поглядом, тими ж самими словами і навіть фізичним контактом. Отож, роблячи такий маленький підсумок фрази Рея Редбері, я би хотів тобі пригадати, що, незважаючи на те, що ти не є Богом, але лише створений на образ і його подобу, ти все-таки можеш творити та зціляти та в цьому світі, в твоєму житті та в житті твоїх ближніх. Важливо лише собі пам'ятати, з якою силою, а краще сказано, з чиєю силою ти це робиш і з якою метою. Адже перш за все, щоб когось дотиком зцілити, ти мусиш сам бути зцілений доторком самого Бога. Бога, який є любов. Любов, яка не шукає свого, яка не є егоїстична, але яка любить через те, що є любов. Любить через любов. А щоб дозволити Богові зцілити себе, ти мусиш подолати власне ось ці останні дві грані. Перша із них – це є гординя, яка каже тобі, що ти не потребуєш жодного зцілення. Що ти сам для себе абсолютна правда, абсолютне джерело любові, сили і так далі. А друга грань – це є, власне, ненависть до себе. Це є нелюбов до себе. Це є несприйняття себе тим, яким бачить тебе Бог.
Отож, дивись, завтра, чи навіть краще сказано, сьогодні вночі Ісус Христос буде доткнутий Божою любов'ю. Божа любов, яка Його воскресить, бо Він є мертвий. Але Божа любов Його воскресить, тому що любов – це є та сила і єдина сила, якою Бог діє в цьому світі та у житті всіх людей. Завтра Ісус Христос, Він цією ж самою любов'ю торкнеться своїх учеників і всіх людей, яких зустріне на своєму шляху, і залишив в них свою частку, залишив в них себе, залишив в них ось цю Божу любов. Отож, дозволь, щоб завтра на світанку Бог через Воскреслого Христа торкнувся також цією любов'ю і тебе, щоб вона могла зцілити всі твої чуття, цілого тебе, щоб вони стали ось цим пензликом в руках Божих, який працює над прекрасним шедевром, яким є твоє життя і цей світ. Отож, пригадую тобі, щоб ти не забував, що щастя, воно є в твоїх руках. Щастя, воно є в тій красі, яку ти покликаний навчитися бачити через призму Божих очей і самого Бога. Отож, бажаю тобі також, щоб Христос по-справжньому воскрес в твоєму житті, і щоб завтра зранку ти міг свідомо сказати: «Воістину воскрес!». Отож, бажаю тобі успіхів і бажаю, щоб ти після себе залишав світ набагато кращим, яким він є зараз. Христос воскрес!